Щедрим на медалі для подолян видався третій змагальний день. Павло Алтухов, який традиційно представляв дві області – Полтавську та Хмельницьку, взяв срібло на кілометровій дистанції. У гонці за золото він поступився чеському спортсмену Мартіну Фуксу. У цих каноїстів уже був досвід суперництва. На попередніх молодіжному та дорослому чемпіонатах світу подолянину так само не вдавалося наздогнати чеха. На цьому старті Павло Алтухов та Мартін Фукса фінішували з мінімальним відривом у чверть секунди. Перемогу я отримав над ним тільки раз. Це було ще на початку травня місяця. Це було на чемпіонаті Європи в Чехії. Дорослий чемпіонат Європи, а надалі по сезону він був сильніший, ніж я. Тобто мені не вдавалося нього виграти. По чемпіонаті світу він взагалі себе дуже достойно показав. Ну нічого ще, думаю, все попереду і ми ще не раз з ним зустрінемось на водних доріжках. Другим до фінішу на дистанції 1000 метрів прибув екіпаж, у складі якого виступав наш Дмитро Янчук. Спортсмен теж представляв дві області – Полтавську та Хмельницьку. Разом із львів'янином Тарасом Міщуком Дмитро обігнав каноїстів з Білорусі, утім дует поступився румунській каноедвійці. Як і у випадку з Павлом Алтуховим, різниця між фіналістами склала чверть секунди. Можу сказати, що це була олімпійська дистанція. Хотіли, звісно, виграти, але суперники були сильніші, боролися до кінця на фініші. Наша і румунська лодка, це ми боролися би всю дистанцію за золото. Ну, в них вийшло, що в них краще. Були готові до цих змагань, ніж ми. Плідним для подолян видався і заключний день чемпіонату. На дистанції 500 метрів Павло Алтухов став третім. 500 метрів якось не так пішла, як би хотілося. Просто тому, що я давно вже не ходив і я останній раз її ще ганявся. Також у травні на етапі Кубка світу. Після цього я 500 метрів і не готував, і не ходив. Попереду був той самий чех Мартін Фукса, а другий був суперник із Румунії Леонід Кар. Трошки не вдалося виграти в нього. На півкілометровій дистанції каноедвійка у складі Дмитра Янчука і Тараса Міщука взяла золото. Гонка прийшла якби по нашій розкладці, як ми хотіли, як ми на чемпіонаті світу дорослими йшли. З напарниками там були треті. Тут якби вже останні гонки були в нас, чемпіонат Європи. Це дев'яті гонки підряд. І хотіли закінчити сезон на гарній ноті, на золотій медалі, так і вийшло. Загалом в українській скарбниці 6 золотих, 5 срібних і 2 бронзові нагороди. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску.